Побачила якусь цяточку таке, як чорненьке, думала, якийсь жучок. І ненароком так самопроїзвольно відхилила на велосипеді голову назад. І в цей момент мені, я навіть не пам'ятаю, в цей момент уже я не тільки чула, як дзз, як жміль в моїй руці отут. Страшна боль була пронизуюча. І глянувши на руку, я глянула, я була вся окровавлена. У мене кров прямо так ручьом. Я рукою закривала і так питалася закрити. У лікарні витягли металеву кулю. Інформація про таке значиться у випуску з історії хвороби жінки. А ось її рентгенівський знімок. Пані Лідія показує місце, звідки в неї поцілили. Тут і досі стоїть мангал, за яким відпочивала група молодих людей. Один із них влучив у жінку. І постріли у цьому дворі лунають не вперше, говорить місцевий житель Сергій. Котик у нас тут у дворі. І хтось його підстріли, але ми ж не бачили, хто. Був такий случай. А коли це було? Ну, це якраз тоді, у цей період, коли оце був стався случай із цією жінкою. Жінка звернулася до міліції. Там спочатку відкрили кримінальне провадження, а потім закрили. Зараз в мене в руках постанова про закриття кримінального провадження за фактом поранення пенсіонерки. Тут слідча зазначає, що спричинив вогнепальне поранення громадянці Байбарацькій Лідії Петрівні із травматичної зброї оперуповноважений відділу міліції. Проте далі пише, що ця інформація виявилась помилковою, що міліціонер просто того дня перебував у компанії молодиків, один з яких і влучив у жінку. Далі слідча пише, цитую, заподіяння легкого тілесного ушкодження внаслідок необережної вини не є караним і постановила закрити кримінальне провадження. У міліцейському документі вказані прізвища всієї компанії, що того дня відпочивала тут, і що цілилися вони по металевих банках. Місцеві показали, де живе той, кого слідчі визнали стрілком. Є хто вдома? Двері нам не відчинили, проте ми готові надати ефірний час для коментаря. А поки їдемо до обласної прокуратури. Туди жінка поскаржилася на закриття справи. Після звернення до прокуратури області мешканки село Сад прокурором області особисто скасовано постанову про закриття кримінального провадження за фактом нанесення їй тілесних ушкоджень. Після чого вказане кримінальне провадження було передано для подальшого розслідування до слідчого відділу прокуратури Сумської області. Наразі кваліфіковане діяння за статтею 365 Кримінального кодексу України. Це перевищення влади службових повноважень. Тобто наразі розглядається питання про те, що, можливо, співробітник міліції такий в неї? Так, дійсно, оскільки таке питання не виключає, така можливість не виключається на даний час і перевіряється причетність як самого працівника міліції, так і інших осіб, які не працюють в органах внутрішніх справ, але перебували під час події саме з працівником міліції, розглядається версія також і причетності їх до цього кримінального правопорушення. Подробиці цієї історії дивіться наступного вівторка о 18:15 в програмі «Під прицілом». Олена Адаменко, Сергій Сурков, Сергій Милевський. На часі новини.